Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про новації у боротьбі з корупцією ми розпитаємо гостя студії. Вітайте, це голова Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією Юрій Лавренюк. Доброго дня, пане Юрію. Доброго дня. Міністерство юстиції готує новий законопроект про боротьбу із корупцією. На вашу думку, у чому необхідність прийняття нового законопроекту? Адже нещодавно Верховна Рада України прийняла цілий пакет антикорупційних законів. Ну, в першу чергу, необхідність змін, запропонованих Міністерством юстиції, вони є актуальні з одного боку. З іншого боку, на моє особисте переконання, в повному обсязі, ну, в тому числі на заміну, да, закон про боротьбу з корупцією, як пропонує Мін'юст, міняти не потрібно. Є запропоновані інновації, є запропоновані зміни, які потрібно вносити, я переконаний в тому, що потрібно їх вносити до діючого закону про засади запобігання протидії корупції. Цей закон вже працює тривалий час. Він вже показав, що він є базовим, дієвим законом про засади запобігання протидії корупції в Україні. Тобто він є фундаментом всіх антикорупційних законів, які прийняті нещодавно, які були прийняті в минулому році, які регламентують саме протидію і запобігання цьому явищу як корупція. Політики, коли приймався, дуже важко приймався той антикорупційний пакет, говорили, що усі питання погодження із нормами Європейського Союзу, вони витримані, вони погоджені. А що новий законопроект, які новації несе? Ну, дійсно, новий пакет законів антикорупційних, який був прийнятий раніше, всі зміни, які були прийняті нещодавно до нього, вони є схвалені європейськими інституціями, і я вважаю, що на даний час антикорупційного законодавства в Україні більш чим достатньо. Удосконаленню немає меж. Удосконалення можна проводити постійно, враховуючи практичне там застосування цього закону і тому подібне. Але в корні все міняти не потрібно. Єдине, що позитивне, що я вважаю запропоноване Міністерством юстиції, це саме створення превентивного антикорупційного органу, який буде займатися регулюванням конфлікту інтересів в державній службі і контролю за деклараціями високопосадовців. Це той орган, про який йдуть суперечки у стінах Верховної Ради, я маю на увазі Національне бюро антикорупційних розслідувань, чи це інший орган? Ви розумієте, в чому є протиріччя? Протиріччя є в тому, що це не йдеться мова про той орган, чотири альтернативних проекти закону, яких зареєстровані в стінах Верховної Ради. Це йдеться мова про превентивний орган, окремий, так звану антикорупційну комісію. Але моя думка і думка багатьох європейських експертів в тому, що нам не потрібно створювати окремих два органи. Один, який буде займатися врегулюванням конфлікту інтересів і перевірку декларацій, інший, який буде саме боротися з корупцією в вищих гілках влади. Я переконаний в тому, що в нас держава знаходиться зараз в такій ситуації, де ми не в змозі будемо утримувати два окремих органи по протидії корупції. Я переконаний в тому, що є достатньо моделей в тому, щоб один орган антикорупційний поєднував ці функції, як і превентивні, так і каральні функції. І над цим, я думаю, що потрібно задуматись саме авторам цього проєкту закону, який пропонується Мін'юстом. Вони пропонують досить позитивні ідеї. Вони пропонують узагальнити і випрацювати механізм запобігання конфлікту інтересів і перевірки декларації. Вони пропонують, щоб декларація була в електронному, заповнялась в електронному вигляді. Задля того, щоб більш було можливості співставити декларацію цього року, скажімо, високопосадовця минулого року, і наступному році, коли настане звітний період, він подасть звіт про свої статки. Це буде легше співставити і вирахувати, де існує конфлікт інтересів, де чиновник здобув якісь статки надзвичайно великі в той час, коли зарплата в нього сягає там 10-15 тисяч гривень в місяць і тому подібне. Досить позитивні моменти. Це необхідно було давно вже запроваджувати. Але створювати, наголошу, два окремих органи, ну, не на часі. Я розумію, що європейські інституції допоможуть нам
тому що Європа зацікавлена в тому, щоб Україна саме, може, якщо повністю не подолала, то суттєво знизила рівень корупції в державі. Але це можна поєднати все в одному органі. Перш за все, ми забезпечимо належний механізм співпраці. Тому що якщо це буде два різних органи, ну практика показує, якщо ми говоримо там про правоохоронні органи, яка між ними взаємодія? Яка взаємодія в нас зараз між Службою безпеки і МВС України? В них йде така так звана конкуренція. Да? Не завжди об'єктивний обмін інформацією. Інформація притримується, інформація не завжди передається вчасно. Аналогічно ми будемо спостерігати тоді, коли ми створимо два різних органи, антикорупційне бюро так зване, і цю антикорупційну комісію, яка переконаний, щоб заставити її, їх два органи працювати в унісон, це буде досить важко. Тому ці функції можна поєднати в одному органі. А такий єдиний орган, він напевно, що буде впливати на діяльність правоохоронної системи? Він, створення такого органу має в собі понести реформу правоохоронної системи. Тому що навколо цієї тематики ведеться багато дебатів. Нам потрібно забрати в прокуратури непритаманні функції, да, передати це цьому антикорупційному органу. Нам потрібно створити Державне бюро розслідувань. Це так званий, приклад, що слідчого комітету, де всі слідчі будуть сконцентровані і проводити слідство по важким, особливо важким резонансним злочинам. В свою чергу, слідство по корупційним злочинам потрібно передати в цьому органу. Тобто воно передбачає таку системну реформу правоохоронної системи в Україні. І, знову ж таки, наголошую, пропозиції, запропоновані Міністерством юстиції, є слушні. Над ним працювала велика група експертів. Але нам не потрібно розпорошувати сили. Нам потрібно сконцентрувати всі ці можливості і всі ті завдання, які стоять, і виклики перед нами, саме в одному органі. І чому в нас зараз не прийнятий до цього часу жоден проєкт закону, хоча б в першому читанні, про антикорупційний орган? Тому що їх є проєктів досить багато. Чотири альтернативних по антикорупційному бюро, так званих. Зараз внесеться ще один про створення так званої цієї національної комісії. І депутати не будуть голосувати. Нам потрібно всім скоординувати зусилля, створити один альтернативний орган, таку єдину модель, яка буде мати превентивні функції, перевіряти, попереджувати те, що саме закладено в проєкті закону Мін'юстовському, і каральні функції, те, що запропоновано авторами, в тому числі Комітетом Верховної Ради профільним по боротьбі з корупцією. І якщо ми це все об'єднаємо і не будемо розпорошувати зусилля, у нас вийде досить гарна модель. А якою ви бачите сферу діяльності такого органу? Це лише слідкування за роботою держслужбовців? Ну, в першу чергу, якщо ми поєднаємо превентивні і каральні функції в одному органі, буде прогрес в чому? Що превентивна частина цього органу буде здійснювати контроль і попередження корупційних проявів, конфлікт інтересів, декларування статків, пряме підпорядкування, отримання подарунків, етика поведінки державних службовців, виконання державних і цільових програм по зниженню рівня корупції. Тобто цей підрозділ превентивний, він буде, можна сказати, регулювати і виконувати послідовність тої державної програми, яка буде написана і прийнята найближчим часом по запобіганню протидії корупції в державі. Цей підрозділ і орган в цілому буде відповідати за реалізацію державної антикорупційної політики. А його інша частина, це ця, як так звана, каральна частина, де оперативно-слідчі підрозділи, вже будуть виявляти і притягувати до відповідальності тих посадових осіб, які не розуміють, коли діють превентивні функції. Тобто хабарників, тих, які будують корупційні схеми і тому подібне. І якщо разом, є моделі, досить багато моделей європейських, з яких можна брати приклад, де ці функції поєднані. Перш за все, це менш затратна частина для бюджету держави. Нам не потрібно буде створювати дві окремих інституції, вибудовувати штат, давати їм матеріально-технічне забезпечення. І в іншому ми будемо мати чіткий практичний результат. Не менш важливе питання – це відповідальність самого органу. Якою ви бачите цю відповідальність і кому він має бути підпорядкований? От саме про підпорядкування і призначення керівника цього органу зараз точаться дебати, але я переконаний в тому, що саме президент України
несе в першу чергу відповідальність за те, як буде реалізовуватись антикорупційна політика в державі. Він є гарант Конституції, він є гарант національної безпеки держави. А саме боротьба з корупцією є одна із складової забезпечення національної безпеки. І в першу чергу президент має внести, затвердити своїм указом антикорупційну стратегію. Я впевнений і знаю, що це буде найближчим часом. Після того, як буде написана ця стратегія, буде відповідно прийнята урядом державна програма по запобіганню протидії корупції, яка буде стосуватися всіх відомств, всіх міністерств. І необхідно приймати закон про орган, надавати повноваження по функціям контролю. Тому що, якщо навіть взяти по декларуванню, зміни прийняті нещодавно в законі про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо лібералізації візового режиму. 4 квітня наступного року наступить звітній період, коли наші посадовці, високопосадовці і відповідальні особи, які займають відповідальне становище, почнуть здавати свої декларації майнового характеру. Вже має бути інституція, створена до цього часу, яка буде контролювати і перевіряти правдивість і достовірність тих даних, які будуть вони заповняти. Тому що якщо буде працювати старий механізм, то ми не досягнемо тої мети, до якої ми намагаємося дійти. І все ж таки чітко і зрозуміло, кому підзвітний і як забезпечити незалежність цього органу? В першу чергу, директор цього органу має бути підзвітний Верховній Раді, в першу чергу. Але вносити пропозицію про призначення керівника цього органу має президент. Відповідно, має бути відпрацьований механізм конкурсного підбору на цю посаду, тому що не може бути, президент внесе будь-кого як кандидатуру на керівника цього органу. Нам потрібно забезпечити прозорий механізм кадрового відбору для кандидатів на цю посаду, які пройдуть відповідні ланки, гілки перевірки. Якщо ми впевнимося, що ця людина є доброчесна, вона відповідає фаховим і професійним вимогам, тоді має президент, саме президент, вносити кандидатуру на розгляд Верховної Ради про призначення керівника цього органу. І він має бути, цей орган, підзвітний президенту України і підзвітний парламенту, в першу чергу. Ви згадували неодноразово про міжнародний досвід. Досвід яких саме країн, які можна порівняти з Україною, обирався? Досвід аналізувався багатьох країн. Ми не можемо конкретно сказати, досвід саме цієї країни ідеально підходить для України. Тому що, якщо взяти приклад тої ж Грузії, Грузія провела досить колосальні реформи. Вони показали практичне своє впровадження. Ми бачимо, що Грузія вже набагато вище і стоїть по щаблях, по рівню сприйняття корупції населенням, по рівню корупції в державі самі. Тобто вони подолали це явище, вони змогли це довести. Модель грузинська може бути адаптована для України. Досить багато є позитивного, але є одне «но» – масштаби держави. Масштаби Грузії і масштаби України. Україна досить велика держава. Тому по реформі правоохоронної системи, по реформі і створенню антикорупційного органу, нам також може підійти досвід сусідньої держави, як Польща. Тому в них створене антикорупційне бюро вже давно. В них проведена досить чітка реформа правоохоронної системи, в тому числі Міністерства внутрішніх справ. Тому що наразі, якщо ми маємо, в нас немає Міністерства внутрішніх справ. У нас є Міністерство міліції. А європейська модель Міністерства внутрішніх справ дещо по-іншому виглядає. І оці впровадження, створення антикорупційного органу має бути виконуватись одночасно з реформою правоохоронної системи в державі. У нас стоїть нагальна проблема про реформу сектору національної безпеки і оборони. Але в умовах війни, яка в нас точиться на сході країни, ми не можемо зараз проводити реформу сектору національної безпеки і оборони. Нам потрібно спочатку навести лад на сході держави. Тому проблем є досить багато. І я переконаний в тому, що якось їх потрібно якнайшвидші терміни вирішувати. Але з цього потрібно починати саме, я вважаю, з протидії корупції. Тому що сам державницький механізм, поки ми не створимо такі умови і випрацюємо такі механізми, які будуть попереджувати і боротися з корупцією,
воно всі ці реформи ефективні не будуть. І на завершення нашої розмови на сьогодні вже є корупційні дії з викриття корупційних діянь попередньої влади. Яка доля зараз тих об'єктів, чи є вже заарештоване майно і що буде із ним далі? Ви підняли таку гостру тему, вже досить давно, останній тиждень, можна сказати, точиться дебати з приводу постанови про реалізацію речових доказів по кримінальному провадженню, яка була розроблена Міністерством внутрішніх справ. Я також був долучений до розробки цієї постанови. І є, відповідно, деяке непорозуміння з позицією Міністерства юстиції. Є деякі, скажімо, різні погляди різних громадських експертів. Одні громадські експерти вважають, що запропонована постанова про порядок реалізації Міністерства внутрішніх справ має досить багато корупційних ризиків. Інші громадські експерти і ті, хто розробляли цю постанову, і в тому числі я, трошки іншої думки. Але це тема така окрема, її досить потрібно ширше розвивати. Я вважаю, що потрібно працювати всім. Нам не потрібно перетягувати канат чи одіяло з одного краю на інший край. Потрібно всім зібратися і випрацювати реальний алгоритм реалізації речових доказів по кримінальному провадженню, тому що це є зараз питання актуальне, досить актуальне. Досить багато порушено кримінальних проваджень по викриттю корупційних схем і злочинів минулої влади. Майно, яке арештоване по цих кримінальних провадженнях, зараз просто розкрадається або просто стоїть мертвим грузом. Да? Йому потрібно знаходити примінення, його потрібно реалізовувати, його потрібно використовувати в першу чергу, наголошую, на користь держави. І відповідальність за це майно, за реалізацію і утримання цього арештованого майна, цих речових доказів, потрібно нести, має держава, в першу чергу, відповідальність за нього. Тому ці механізми пропрацьовуються, є вже позитивні виставки профільних міністерств, які мають відношення до порядку цього реалізації. Я вважаю, що найближчим часом постанова буде прийнята в такому вигляді, де будуть відсутні будь-які корупційні ризики. Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую вам. Глядачам нагадую, що про новації у боротьбі з корупцією ми розпитали голову Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією Юрія Лавренюка. Залишайтеся із парламентським, далі буде.